Пошли. Да, вот сюда, в посадку. Пошли. Ну все, позарастало. Да, тяжело зайти. Ну, тут неухоженные тропы. От того оно все так и получается. Да, пока ты тут выбираешь, як пролізти. Да, ну вони ж невеличкі. То і быстренько у них, да. А у нас не дуже. Це все получається, поки ти тут між кушерей дерев прорвешся. Ну, приходиться обходити, тому що яр ось починається, да, здоровий такий, глибокий. Я зараз покажу, тому що, ну, можна раніше було зайти, да, і держатися під краєшком. Ось я вам покажу, бачите, яке воно в глибину. Ну і вони, ось, зірки континентів. Ні, вони і вниз можуть піти, так що це просто із-за чого в таку посадку подивитися грибочки. Маша, ні, Нінка, ми не йдемо. Ну, бачите, низина як. Да, ми йдемо вверхи. Пошли подивитися. Дожді ось були і тепло. Да, чи будуть грибочки, чи ні. Ну, уже у нас масово, да, первая волна уже грибов прошла, а це может быть и вторая начнется. А, так что подивимся. Ну, уже пахнет осенью, да, кто понимает, о чем я кажу, то, да, уже пахнет осенью.